Основний інформаційний вечір нашої області триває, і в другому блоці ми говоримо про те, чим живе молодь Хмельниччини. Отож, нагадаю, що сьогодні працюємо у прямому ефірі, телефон студії 65 04 53, отож, долучайтеся. Сьогодні про молодь будемо говорити, власне, із молоддю. До нас завітали Анастасія Козак, голова молодіжної ради при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Настя, вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора. Та Артур Вінічук, виконуючий обов'язки голови студентської ради Хмельницького національного університету. Вітаю вас. Доброго вечора. Отож, Артур, ви ще навчаєтеся, так? Так, а так, ви вже, так. Настю, не навчаєтесь, так? Двічі випускник. Ну, так. І, мабуть, ніхто знаєте, що молодь живе не тільки навчанням, чи як? Абсолютно. Так, не тільки. Дивіться, дуже багато. Багато знаємо, що зробили і ви, в першу чергу, для студентів, ну, для молодіжного руху нашого міста, і ви, Артуре. І давайте розпочнемо з того, що, власне, прославило Хмельницький не тільки от в нас, а й на всю Україну, про рекорди. Розкажіть більше про те, які рекорди вдалося саме вам от встановити вже в нашому місті. Ось рекордів України в категорії масові заходи вперше у нас було двічі. Якось так вийшло, що вони усі були вишиванкові з нагоди відзначення Дня вишиванки. Перший рекорд відбувся у 2016 році. Тоді ми на Майдані Незалежності утворили контур із вишиванки, який мав назву і формулювання «Найбільша вишиванка із людей у вишиванках». Mm-hmm. Ось, і воно зафіксовано, 524 людини тоді його утворило. Тому що погода була надзвичайно критична, але вони так міцно вистояли, тому це все в нас круто відбулося. Ну і у 2017-му, так, здається, ще один був вже на стадіоні Хну, вірно? Так, на стадіоні Хну провели такий масовий перегляд фільму під відкритим небом, і там же ж рахували людей, які прийшли в вишиванках. Тобто, я не пам'ятаю точно кількість. Близько 300, якщо не помиляємось. Да, так, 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 тоді щось було. Але, ну, дуже цікаво, і людям дуже зайшло, і фільм тоді дуже патріотичний, бо він... Так. Ну, дуже цікаво получилося, і якби люди заохоплені цим були. Я насправді, я пам'ятаю, як я тоді приходила саме от на цей фільм, і я його не бачила до того. Але от знаєте, та ситуація складається, коли ти подивився, просто тебе настільки це захоплює. Я прийшла додому, я подивилася «Гіркі жнива». Ще не тільки ж вишивали там, вишивали ще, здається, і в контури області, і квіточка в нас вишивана, розцвітала на Майдані Незалежності. Це також якось рекорди були, чи це просто такі акції? Це просто були акції в підтримку такого свята, тому що воно з кожним роком зростало. Минулого року був Всесвітній день вишиванки, цього року він же міжнародний. Намагаємося колись провадити все-таки, щоб це було державне свято. Ось поки що ще уряд тому не сприяє, але вже перші кроки до того є. Щороку щось різне придумуємо, але під вишиванку. Наступного року це однозначно також буде. Звичайно. І от, мабуть, вже з того часу, відколи щось придумуєте і про вишиванки, власне, відтоді, мабуть, відзначаєте годину землі. Так? Бо того, що вже от років 3-4, так, мабуть. Розкажіть, от як це починалося, як зароджувалася ота ідея, що маємо щось зробити. Перший був дуже важкий, я пам'ятаю, це насправді. Так. Розкажіть більше, у вас більше є що розповісти. Перший відбувся в 2016 році, тоді ми вирішили зробити світловий флешмоб у гуртожитку, четвертому гуртожитку Хмельницького національного університету, тобто з таких світлових контурів вікон, якось так можна сказати, ми робили батарейку, яка поступово втрачала свій сигнал. Насправді вийшло ефектно, але було доволі важко, тому що ми не робили механізовану програмну якусь заготовочку цього флешмобу, а все було в живому порядку. Тобто ми робили попередні дві репетиції, студенти вже всі були втомлені. Постійно в нас було таких три листки сценарію, яких ми півтори години робили прогону, тому що там було на рахунок 1, 2, 3, такі кімнати, такі блоки, такий поверх, вмикаємо світло. На такий ж рахунок вимикаємо. Це наговорилися тоді по радіо, але, ну, результат був того вартий. В 17-му вже знову ми на стадіон Хну вже перейшли, там був інший флешмоб, утворювали контур лампочки. Під назвою «Світи, живи, так. Було класно, тоді ТСН ще взяли наш результат собі на розповсюдження, і ось в 18-му вже інший, були так? Під кінотеатром Шевченко, Wi-Fi, я типу злий зв'язок з землею. Тоді такий також масовий був флешмоб, дуже чудово получилося, багатенько народу долучилося до нашого флешмобу, але, ну, не всі хочуть. Тут ми тоді запрошували, вже там просили прям, що давайте долучитися до флешмобу, ну, цікаво, але, ну, так, доволі, тому що березень, ще темно, доволі ще не так якось, ну, тепленько на вулиці, мало ще, приходить. Знаєте, в чому справа, коли сюди долучалися суто студенти, так, вони якось більше горіли. Так. От як вони, ну, вони насправді хотіли це робити. Вже
Саме Дмитяни, вони вже, от, як на мене, менше. Справді, набагато легше організувати якось студентів саме. Тому обожнюю працювати зі студентами, хоча вони важкі на підйом, але на навчання вони важкі на підйом, а на все інше ось є підхід, якось знаходимо для них мотивацію. Власне, і от минулого року, здається, чи цього вже точно не пам'ятаю, мали фестиваль студентського гумору при університеті. Ось, мали 4 чи 5 команд, можливо, навіть більше. Нагадайте, як то все відбувалося, і чи це взагалі був перший такий фестиваль, чи це вже було щось, тільки от якось надихнуло нове життя от в такий проект, чи воно як було у вас? Вперше, раніше проводили у нас в університеті такі заходи. Але доволі потім, давно, ще 10-й рік, ось 2010-й, воно затихло. Потім затихло, і тут же ж вирішили якось його трошечки оживити. Почали з 5 команд, 5 команд було. Це все студенти. Так, була одна команда, збірна команда, так. Але доволі чудово виступили, і повний зал у нас був, і студенти також задоволені, і учасники дуже задоволені. Просто вирішилось вжити, не називати там це КВК, КВН, ось саме фестиваль студентського гумору, що виключно студенти беруть участь і тому подібне. Хотіли якусь таку першу пробну версію, чи зайде знову цей формат студентам чи ні, тому що зараз гумор в Україні в попиті. Ось, але бачимо, що позитивно все зайшло, тому вже можемо кидати спойлери, готуємо до Дня студента дещо знову в напрямку гумору. От тоді казали, що якщо він вдасться в нас в університеті, будемо виходити на той рівень, коли вже будемо запрошувати не студентів суто свого університету, а такий відкритий буде місто, а потім далі вийдемо за межі області. От зараз як ця ідея ще живріє чи як? Ідея вже на моменті старту. Так, так, вже оргкомітет створюється брендування. Так, анонси скоро будемо розказувати. Хочемо до Дня міста вже зробити фестиваль студентського гумору, можливо, навіть і вийде зробити Кубок мера. Поки що офіційно не оголошуємо, тому, але заготовки вже є. Фестиваль студентського гумору точно відбудеться, і це буде міський формат. Ось, але лише авторські жарти, це вже говоримо одразу. Тому хто має якісь бажання чи заготовки, от чекаємо, скоро буде реєстрація. Зрозуміло, і давайте тепер перейдемо до такого одного з масштабних проєктів, якому вже там скільки, 4, скільки років, вуличний кінотеатр. Наша я пам'ятаю, як ви починали, ви тоді практично ті фільми бралися транслювати чи не з ноутбука, просто, я не знаю, у вас стільки було бажання, що мені здається, то нереально, аби воно не вийшло насправді. Розкажіть, пам'ятаєте, як ви стартували і ви до чого вже дійшли цього року? Звичайно, пам'ятаємо цей колосальний 2015 рік, 2 червня, як досі пам'ятаю, брали фільм «Незламна» вперше в ботанічному саду, дуже атмосферно, але так все починалося справді примітивно, тому що звичайний офісний проєктор, звичайний офісний екран, ноутбук. Ось, знову ж, це, мабуть, якась така проклята фішка цього кінотеатру, це дощ, краплі, воно вже починало крабати на ті колонки, ми їх то заносимо, то виносимо, але вже сходилися люди, все було класно, починають сідати, і тут трішечки в нас був перепад з електрикою, частина апаратури, на жаль, вийшла з ладу, і в нас вже так буквально 5 хвилин до початку. Ну, ми на колонки діючі включили музику, за півгодинки знайшли альтернативу, люди поставилися з розумінням, тому, в принципі, все відбулося, дуже було атмосферно, так сидіти в ботсаду, там десь панорама міста, насправді було класно. Ось, але через ось цей недолік з апаратурою ми доволі довго трішки враховували технічні моменти і лише перебіг був, так, такий. Так, так, поновили лише роботу цього кінотеатру аж через рік, навіть трішки більше у вересні. Тоді ми змінили локацію на стадіон, щоб більше охопити людей, ну і відповідно там легше їх розмістити, огляд кращий, так. І там навіть сидіти ввечері не настільки прохолодно, тому що в ботсаду там ще річка є невеличка така, і біля неї, біля цього струмка прохолодно. От, і взяли мультик. І от дуже-дуже було важко тоді там переконати часткове керівництво, професорський склад університету, тому що ну, для чого мультик, ми ж хочемо якось українців виховувати, молодь нашу виховувати. Але це настільки був правильний ризик, тому що прийшло 2000 глядачів, і саме це стало поштовхом до того, що в 17-му році ми оновили обладнання і вже замахнулись на рекорд. Пам'ятаєш 17-й, гірки ж нема? Продовжую. Да, ну, рекорд у вишиванках, от-от. Це так, от тоді якраз. 17-й рік, гіркі жнива, дуже багато народу прийшло. Якось це для мене це було вперше. Такий великий перегляд фільму. Типу, я так, оце тільки тоді стартував, початок роботи самоврядування, і ой-ой-ой, це було дуже страшно, але ну дуже сподобалось, дуже сподобалось. Стоїш там сльози на очах, просто тішишся з того, що настільки все добре вдалося. Так? Дуже чудово. Ну, останні перегляди, тобто ми вже розраховували на те, що прийдуть люди. А останній взагалі перегляд ми повідомили буквально за добу, можливо, півтори доби, і прийшло все ж таки, то також багато.
народу. Ну, близько 750-800 людей, можливо, до тисячі було. Ну, так, близько тисячі, так. Близько тисячі людей і достатньо. Так, ну. Ну, на зараз ми вже ввели нові фішки, що, наприклад, якщо ми там чекаємо перегляд, це не просто музика для розваги, а працюють аніматори з дітлахами, якщо це обираємо мультики. Було. Є розіграші призів, якихось конкурсів, так. Ви оцей рік брали більшість мультиків. Ви якось це спрямовували на те, що, в принципі, і студенти це дивляться, і щоб ще сім'ї підтягувалися, так чи як? Ось, ми ще просто хотіли більш працювати з волонтерською складовою, тому що співпрацюємо з благодійним фондом Caritas, і на таких переглядах, коли саме показуємо мультики, збираємо кошти на потреби їхнього соціального реабілітаційного центру або на якісь наші благодійні заходи, що спрямовані на дітей із будинків чи з малозабезпечених сімей. Тому, в принципі, якщо це мультик, то якось воно логічніше збирати ці кошти. Ось, а якщо не мультики, то намагаємось показувати саме українські фільми, тому що співпрацюємо з деякими нашими організаціями, які займаються зйомкою фільмів, щоб мати авторське право, а не порушувати оці всі моменти. От тому обираємо саме український кінематограф. Ну і власне ви вже підсилили себе технікою. Так, так, звичайно. Так. Університет забезпечує допомогу, дали нам також, щоб і апаратура краще, набагато краще, і екран. Ну, вже більше підлаштована для переглядів. Поки що наш екран вже ж найбільше місце. Так, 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 так. Найбільше місце. Хотіли би готувати ще один, щоб переглядати фільми десь не на території університету, але поки що такої можливості. Ну, цього року ми зробили так нову. На наступний казали, що виростити вже до пляжу. Так, у нас є саме полотно і є готовий проект, щоб зробити для нього портативний каркас. Ось каркас плануємо на наступний рік, і на наступний рік хочемо трошечки змінити раз в місяць, робити такі перегляди формату вже автограф-сесія, щоб привозити когось із акторської та знімальної групи, щоб це були такі діалоги. Тоді українські стрічки будуть. Так, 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 так. А формат на стадіоні ну, залишиться трішечки так. Для студентів, для дітей, якісь молодіжні фільми, можливо, так само і залишаться мультфільми. Ось, а сюди будемо вивозити український кінематограф. Так, так, хочемо розширитись на дві локації. А де взагалі ви позичили вуличний кінотеатр? От ви самі собі його так придумали, чи десь, можливо, бачили, чи як? Ну, початково ця ідея, типу, між собою ми дуже говорили, що би зробити такий захід. Ну, звичайно, з американських фільмів, звідти, там так класно, там так класно. І от ми може якось це зробити. Було ми дуже довго цю ідею десь складали на таку на задню поличку, тому що не знали, як за це братися, досвіду в місті немає, лячно. А потім якось так, а давайте зробимо. І вже вся команда робимо перегляд фільму. От і так добре, а потім як його зробити? Але вже команді сказав, робимо. Тому довелося думати. Насправді дуже керівництво посприяло тоді і підказали зразу. Ми так, десь за тиждень ми почали підготовку. Лисі, Настя, що ти знов придумала? Ми такі, хочуть студенти. І вони все покидали, справді. Хочуть, то хочуть, так? Так, так. Одразу дивитися на апаратуру, вибирати локацію, просто тут проректорами. Зігнали всю адміністративно-господарську частину і вибирали, де дивитися. Тут будемо зрізати дерева, тут ставити екран. Тому дуже допомогли, дали такий поштовх, можна сказати. Навіть. Ну і добре, що все вдалося. Так. Ми до вас ходили практично на багато ваших заходів. Насправді сама була. Ось, але коли вибирала сюжет, аби сьогодні показати нашим глядачам, як насправді працює молодь, якщо нас хтось ще не бачив, то мені здалося, що найкраще показати, як ви працюєте з такими екзотичними своїми студентами. Я їх так називаю. Це вони з різних країн. Я не знаю, був Сенегал, був Пакистан, був Китай. Ну, звідки тільки їх не було. І ви хочете, аби вони знали, як ми тут живемо, що ми маємо і чим може пишатися Хмельницький, в тому числі і хмельничани, можливо, навіть того не знають. Тому я пропоную зараз передивитися спочатку це такий коротенький сюжетик, а потім обговоримо про все детальніше. Hello everyone, my name is Slava. Сьогодні у В'ячеслава Нагнибіди надважлива місія. Студентів-іноземців підготовчого відділення Хмельницького національного університету він знайомить з містом. Ми не будемо заглиблюватися прямо в такі великі катастрофи нашого міста, в проблеми. Ми візьмемо лише культурну частину і прогуляємося Проскурівською. З моєї практики повна екскурсія Проскурівською, вона може тривати до 2 годин. Тому сьогодні нам буде що робити, буде що подивитися. Англомовна екскурсія стартувала біля вічного вогню, далі 100-метрівка, а потім культурний центр міста. Такий маршрут, запевняє гід, обрав неспроста. Саме на Проскурівській розташовані найвизначніші споруди обласного центру, історію яких подекуди не знають навіть самі містяни. У мене в руках невелика кількість роздруківок тих світлин, яким наше місто було колись. А нічого нового, це все є в інтернеті, це все є якби в повному доступі. Ну, однак для людей, які приїхали з інших країн, це може бути надзвичайно цікаво, тому що знаєте, в принципі, і для багатьох хмельничан, ця от моя невеличка тека може бути просто
відкриттям. Аби місто стало приємним відкриттям для закордонних гостей і влаштували екскурсію. Так з Хмельницьким познайомилися Сенегал, В'єтнам, Пакистан та Об'єднані Арабські Емірати. Таких студентів у нас є близько 50, всі вони різноманітні, з різних країн. А зараз вони навчаються на підготовчому відділенні, де вивчають півроку українську мову, а далі будуть вибирати вже фах, за яким навчатися. До Хмельницького Дубаї Стамір Абдулах приїхав кілька місяців тому. Зараз навчається на підготовчому відділенні ХНУ, а в майбутньому планує стати лікарем. До України, розповідає Тамір, побував у багатьох країнах світу. Втім, найбільше подобається саме тут. Подобається це місто, тому що тут люди дуже добрі. Вони говорять дуже добрі за іноземний студент. Разом з Таміром на підготовчому відділенні навчається Муса Діоб. До Хмельницького він прибув з Сенегалу. У майбутньому чорношкірий юнак бачить себе економістом-маркетологом. I like the country. Мені подобається ця країна. Я мрію про багато гарних можливостей тут. А ще мені подобаються українські люди. Мудасар Латіф на Поділля навідався з Пакистану. Як і інші закордонні гості, навчається на підготовчому відділенні. А через кілька років планує стати IT-менеджером. Я приїхав в Україну, щоб вивчати інформаційні технології, робототехніку, а в майбутньому розробляти свої відеоігри. Як вже мовилося, на підготовчому відділенні Хмельницького національного університету навчається понад півсотні студентів-іноземців. Якщо цього разу з Хмельницьким познайомилися тільки 4 країни, то наступного до них доєднається щонайменше ще 3. Отож, подивилися тільки що сюжет. Насправді дуже приємно було знімати, і було дуже приємно те, що ви запросили мене на таку зйомку і на таку екскурсію. Там справді можна ходити і дізнаватися більше навіть для себе, не те, щоб для інших. Хлопцям тоді після того підходила, і вони казали, ну нам все подобається. Ми здивовані, нам це взагалі подобається. В нас такого немає. Артур, розкажи більше нам, будь ласка. Скільки у вас таких насправді студентів? Як вони вливаються от в нашу таку студентську родину? Чи відчувають вони себе тут такими потрібними, рідними і так далі? Як допомагаєте? Добре. Приєдналися, вони почали приєднуватися, роботу над тим, щоб залучити іноземних студентів, почали з січня місяця минулого року. Так, тоді почалися тільки підготовки до поселення, як правильно поселити, як з ними співпрацювати, як, хто з ними буде співпрацювати, хто буде їхнім кураторами. Тобто багато, велика кількість інформації нам подавалося, що от давайте, студентська рада, працюйте з ними, будете допомагати нам в цьому плані. Допомагали яким чином? Допомагали, давали людей, які спілкуються на англійській мові, так само на іншій китайській мові. Допомагали тим, що проводимо зараз вечори, деякі там перегляди фільму на іноземній мові, там англійську більшість використовуємо. Тобто ігри якісь розвиваючі, от студенти, які спілкуються англійською, з ними більш інтерактивні вечори отакі проводимо. Зараз близько 25, які проживають у нас в гуртожитках, і є взагалі на підготовчому відділенні близько 60 людей. Точні цифри не можу сказати, бо вони постійно ж змінюються. Там одні вже випускаються, приїжджають в інший навчальний заклад, одні під'їжджають. Тобто таке, і до частини в місті проживає. Десь на квартирах винаймають, то таке. Стараємося допомогти. Наше керівництво просить, і ми хочемо допомогти в цьому плані. І так само співпрацюємо з цими студентами. І також нашим цікаво, бо також можна вивчити мову. Там, так. Мову можна вивчити, підівчити, поспілкуватися з ними, дізнатися про культуру, дізнатися, як от вони проводять свій вільний час, можливо, якісь от доповнити для нас, що ми можемо ще зробити для них і в загальному тут в університеті. Ну, тобто так. А от вони завжди говорили про те, що нам дуже подобається в Україні. Я так собі думаю, це вони просто так вивчили, що так має бути, чи їм справді подобається у нас? З ними ніяких проблем не було протягом цього періоду, які проживають в нас. Тобто ніяких скандалів не було, там, щоб хтось з місцевих людей там з ними якось погано контактував. Таких нюансів немає. Тобто я думаю, з цього, що можливо, немає в нас такої якоїсь відлюдькувати, неприємності, от таких саме нюансів, але можливо, з цього, що подобається. Взагалі, вони ще багато подорожують. Наприклад, Тамір, він більше нас, мабуть, подорожує. Ми дивимося його сторіс, він так за три дні він міняє графік з Одеси на Ужгород, то всі розваги, які все можливі, він пробує все. Настільки любить подорожувати, бо навіть коли його кликали на цю екскурсію містом, я кажу, Тамір, збирайся, через півгодини виходимо на екскурсію. Такий, все, я зібрався, виходить, ми такі, наш тобі рюкзак. Я взяв павербанк, кепку, куртку, якщо треба, взяв кросівки, якщо буде погана погода, перезуточні. Ми такі, так ми ж в центр. Я думаю, ми в Кам'янець їдемо.
Дуже такі легкі на підйом вони. Це оцей мій сюжет, що нагадаю, що знімали ми весною, тому екскурсію робили весною. А вже бачила хлопців на рок-фестивалі от влітку, що був так. У нас на пляжу. От, і вони самі вже прийшли, вони задоволені такі. А знаєте, коли найбільше було цікаво? Коли було Івана Купала. Вони такі, вони не бачили такого. Що це таке? Чого ви через вогонь стриваєте? Що це взагалі таке? Ну їм насправді цікаво і дуже приємно, що ви їх от показуєте, як ми насправді живемо. Фото, якщо подивитися на Facebook-сторінку або студентської ради, ну або ж Настю вашу сторінку, фото звідки тільки можна, з різних куточок України, де ви тільки не бачите. Розкажіть про ці зустрічі, як вас зустрічають інші студенти, чого навчаєте їх, чого навчаєтеся самі. Про це більше розкажіть, будь ласка. Ох, ну справді, чому от я цей студентський період використала на максимум? Було дуже багато можливостей для якогось нового знайомства, обміну досвідом по студраді, потім якісь свої вже власні контакти, друзі, знайомства, і ми це використали дуже-дуже класно, і навіть продовжуємо це використовувати. Тому що зараз, мабуть, в кожному місті, навіть містечку, є знайомі, які готові тебе там прихистити, вигуляти або щось допомогти чи розказати. От, почали ми це все з студентських різних форумів, конференцій, саме по студентському самоврядуванню. Спочатку як учасники, потім шукали різні всеукраїнські громадські організації, які працюють з такими профілями. Ну і згодом почали активно самі організовувати і, в принципі, вивели свої заходи, які мам, ну, в форматі один із зразкових, в принципі, які готові конкурувати з найкращими, які є в Україні. Ну, в принципі, от. Студентська рада ну, стала однією з найкращих в Україні, якщо так зібратися за останніх кілька років. Приємна лість, але насправді працювали заради того і продовжуємо працювати, щоб цю планку хоча б, якщо не піднімати щоразу, якщо не виходить, то не опускати це точно. Ми вже сьогодні так обговорили в більшості, що мали би обговорити, але давайте ще от так коротесенько, які ще маєте проекти взагалі от в студентській раді, ну, в Настю, в молодіжній вашій, які ще маєте, які ще хочете втілити, можливо, вже є якісь розробки, і от так собі думаєте, ага, або наступного року, або там через місяць все буде щось нове в Хмельницькому. Ось, ну, окрім фестивалю студентського гумору, про який ми вже сказали, зараз от виникла в нас спільна ідея все-таки сформувати студентську раду міста. Хоча б спробувати. Вже підготували декілька зустрічей зі студентами, які відбудуться протягом вересня, щоб почути їхню думку, воно їм потрібно, не потрібно, як вони бачать цей орган, як він буде працювати, щоб це не були якісь там лише формальні понти, а щоб воно дійсно було дієвою структурою, яка дає можливості студентству і має якусь ну, таку користь, в принципі, для громади. Це з всіх університетів будете активно тягнути. Так, запозичимо поки що досвід з найкращих студентських рад, які є в Україні, вивчаємо їхні положення, щоб розробити своє власне, як це все запустити з нуля, щоб воно справді функціонувало. Ось, і відповідно, хочемо до Дня студента, якщо все вдасться, спробувати ось анонсувати таку нову організацію, де б могли справді студенти працювати. Тому що я гадаю, стати студентським мером міста – це хороша мотивація, щоб щось для того зробити. Вже мер. Звучить, ось, правда? На жаль, мені вже пізно, ну хіба ще третє вище, але... Студентське все-таки, студентське. Студентське. Артур, так зараз конкуренцію просто. Правда, правда, будь ласка. Настя, молодіжна рада при управлінні молоді і спорту є і студентська рада. От чим ці дві структури мають займатися? Чи десь мають перетинатися функції однієї і другої? Чи якісь мають бути спільні проекти? Чи це якось в допомогу має бути? Як це має вони поєднуватися, якщо таке вдасться створити? Ось, власне, одним з напрямків молодіжної громадської ради і є от співпраця з органами учнівського та студентського самоврядування. Але якась така все-таки в підсумку півроку виходить тенденція, що не зможе от молодіжна громадська рада повноцінно потягнути оцей функціональний напрямок студентського самоврядування. Просто студенти не так це сприймають. Пробували, але бачу півроку, що воно не заходить, потрібно щось саме для них, що вони будуть чути, що це студентське, не молодіжне. От, тому що якось воно їх чи відлякує, чи не приваблює, не знаю, але стикнулося з таким, тому треба, так? Ну, мабуть, щось воно ось таке є. Тому потрібно створити щось для них. Звичайно, хочеться, щоб це була якісна співпраця, щоб в кожного були свої окремі заходи, але можна було десь в якихось випадках, можливо, навіть взаємовикористовувати одного, тому що там є сила студентства, тут є якісь більш такі молодіжні зв'язки, контакти, які можна підтягнути, ресурси. Тому дублюватися абсолютно не хочеться, щоб ці структури дублювалися, тоді інакше немає сенсу їх створювати, але співпраця і якісь такі взаємокористь має бути. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали. Ну, насправді, дуже швидко пройшов час, багато що можна було би ще говорити. Я думаю, що однозначно зустрінемося. А вам нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, чим живе молодь Хмельниччини. У нас в студії були гості Анастасія Козак та Артур Вінічук. Ще раз вам дякую. І дякую вам, шановні телеглядачі. Ще побачимося і на все добре.